Про те, що біля містечка Каски розпочались будівельні роботи, департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції сповістили городяни. Вранці на цьому місці з'явилися огорожа та будівельний вагончик. Відреагували на звернення громадян, встановлення тимчасової огорожі для будівництва жилого комплексу чи торгівельного. Містян обурило те, що на цьому місці з'явиться багатоповерхівка. Викликали поліцію. Я хочу, щоб на вулиці всі розмовляли спокійно. А всі спокійно розмовляють. Смотри, спокійно пригнали будку, поставили це. Понятно, через полчаса щось тут буде. Ми цього не дадим робити. Представник фірми-забудовника стверджує, має всі необхідні документи для будівництва. У нас є декларація, на основі якої ми починаємо. У нас декларація, на підставі якої ми починаємо будівництво. Тому якщо покажуть офіційну бумагу або подадуть запит на компанію «Пікнік», де відміна декларації, то тоді будуть вживатися якісь заходи. Зупиниться будівництво. Аби з'ясувати, чи чинна декларація, яку має забудовник, на місце приїхав головний спеціаліст Державного архітектурно-будівельного контролю. Перевірка назначена. Призначена перевірка. Будемо з'ясовувати. Завтра представник з усіма документами буде в нас. Згідно з законодавством, роздивимося і містобудівні умови з обмеженнями, який у них строк дії, і повністю весь комплект документів, чи відповідає він вихідним даним. Триватиме перевірка до 25 червня, а поки забудовник має припинити будь-які будівельні роботи та підготовку до них. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.